17 тисяч троянд та 40 кращих флористів України. У старовинному Чинадіївському замку вже вчетверте організували фестиваль кохання. Саме середньовічна любовна історія княгині Ілони Зріні стала символом проведення свята у стінах фортеці. Флористи полюбили це місце і історія любові вот этой нашей принцессы Илоны Зрини, которая здесь имела такую любовную историю, нас воодушевило на то, что мы приезжаем сюда и делаем фестиваль цветов из троянд. Флористи мають таке тонке відчуття любові до природи, до красоти, що нібито вони відчувають своїм обов'язком прийти в замок кохання і зробити його ще кращим. Команди флористів у кожній кімнаті розмістили власні квіткові шедеври. А щоб прикрасити зовнішню частину споруди, квіткарям довелося вигадувати нестандартні інженерні кріплення. Було дуже цікаве поєднання техніки макраме, цих вузликів фігурних, які там є, і квітів рослинного матеріалу. Звісно, виникла емблема фестивалю, що воно обов'язково має бути серце, обов'язково, що воно його повинні всі бачити здалека, і що воно має бути із живих цвітів, щоб цвітів було хоча б мінімум 1000 красних роз. Доповнили свято колекції екокостюмів та кованих фігур. Квіткове розмаїття щороку приваблює кілька сотень туристів, охочих на власні очі побачити трояндові шедеври. Багато емоцій. Ну, це костюмів із цього, ну, цього замку. Тут цікаво, гарно. В школі займаюся малюванням, і нам вчителька там так каже, що якщо правильно розставити композиції, то всім може сподобатись. Так, да, були внутрі качеля. Очень-очень понравилось. Зацікавила мене така можливість взяти участь в цьому фестивалі, особливо попрацювати з квітами, дуже великий асортимент троянд. Ще одна особливість свята – відкриття центральної частини парку, закладеного у 1749 році. Відтепер замок охоронятимуть грецькі статуї та барельєфи колишніх власників старовинного замку. Нам вдалося відкрити центральну частину парку. Її відкривала королівська сім'я Габсбургів, що нам дуже було приємно. Наш учень Володимир Павлюк виконав статуї для парку грецькі, а я виконала барельєфи тих власників, які проживали в цьому замку. Кохання у Сент-Міклуші – фестиваль, де поєднується професійна майстерність та природна краса. А вже за рік стіни фортеці знову заговорять мовою кохання.